На цих кадрах зруйнований росіянами будинок місцевого жителя Костянтинівки. На момент обстрілу чоловік був вдома разом з жінкою. Спав тут в углу. Я вдома був. Жена там, я тут. Все, що я вийшов, извините, у туалет пішов. Пішов, зайшов, лег. Минут 15-20 вийшов, пройшло, вже я під завалом. Жена кричить: Рудик, Рудик, Рудик. Говорю, що таке? Я теж говорю, помагай мені вийти відсюди. Як помагай? Я теж говорю, під завалом. Ну, кое-как. Вот, нога. Болит, мучит меня. И позвонили дочку, зяду, пришли. Кое-как помогаю. Що, от где будемо жити тепер? Окупанти обстріляли місто вранці о 6:30. Чотири людини поранені, розповів Суспільному начальник Костянтинівської міської військової адміністрації Олексій Рослов. Відбувся обстріл з боку Російської Федерації крилатою ракетою «Іскандерка» у Костянтинівці, внаслідок чого було поранено 4 цивільні особи. Всіх поранених доставлено до міської лікарні, надано допомогу і повернулася до своїх домівок. З них одна дитина малолітня, 2014 року народження. Вона не тяжка, різана рана обличчя. Троє цивільних, да. В основному струс мозку, там поранення битим склом, акубаротравма, дані рани. Важких не було. З такими пораненнями не дається, там шви накладаються, перев'язувальні, обробка рани антисептиками опускається додому. Під час обстрілу російські війська пошкодили житлові будинки та інші об'єкти, повідомляє речниця Донецької обласної прокуратури Анастасія Медведєва. Пошкодження 10 багатоповерхових житлових будинків, 19 приватних домоволодінь, легкового автомобілю, котельні, газопроводу та лінії електромережі. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаї війни.